Виставка приурочена до Міжнародного дня книги та авторського права. Організатори мають на меті популяризувати творчість місцевих авторів та презентувати читачеві новинки краєзнавчої літератури. Директор Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького Тетяна Тверда розповідає, миколаївці дуже вибагливі книголюби. Заходи виставки, вони розраховані на дуже широку аудиторію. Це і люди такого вже і молодь, і люди похилого віку, це і науковці, тобто на будь-який смак можна знайти зустріч, якийсь захід в рамках Миколаївської книги. У повітрі запах книжкових сторінок та фарби. 17 друкарень, видавців-підприємців, видавничих центрів вищих навчальних закладів представили на виставці свої роботи. Чи не найбільша колекція у видавництві «Іліон»? Директор Ганна Румянцева каже, книговидання серед миколаївців слід популяризувати. Люди в місті, вони взагалі не знають, що у нас відбуваються якісь книжкові форуми. Люди у нас в місті, звичайні перехожі, вони не знають, що у нас в місті видаються книги. Ви розумієте, взагалі рівень нашої реклами і рівень нашої пропаганди книжкової культури. Рівень нашої реклами і рівень нашої пропаганди, взагалі, культури і книжної продукції. Серед гостей заходу – голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників Віра Марущак. Письменниця впевнена, подібні заходи розраховані саме на читача. Таким чином миколаївці можуть дізнатися більше про улюблених авторів та знайти щось нове. Це потрібно для читачів. Чому? Тому що ми повинні дбати саме про читача. І якщо говорити про сьогоднішнє свято, то це саме їх свято. Тому що автор написав, він іде з цією книжкою вже до свого читача. А читач повинен знати. А бібліотекарі, як лоцмани у морі, повинні направляти читача до тієї чи іншої книжки. Виставка триватиме до 27 квітня. Організатори розповідають, на миколаївців чекає справжнє книжкове свято. Зокрема, зустрічі з місцевими письменниками, презентації нових збірок, краєзнавчі квести. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.